Потерпілу у ДТП дівчину ніхто не шукав близько 25 днів. І лише цього понеділка батьків невідомої віднайшли телевізійники. Ми зробили сюжет, одразу на канал передзвонила мама дівчини. Розказала, що дійсно це її донька, їй 22 роки, це Тетяна, і що вона проживала в Білій церкві, точніше в Білоцерківському районі. У неї є дві дитини, три рочки і один рік, і зараз цими дітьми опікується мама. Тетяна Грабарюк потрапила до Дніпра, шукаючи заробітку. Легковик, через який вона опинилась у лікарні, натрапив на жінку при з'їзді з Нового мосту. У темряві на повороті водій не побачив людину, що перебігала дорогу. Тяжела сечетана травма. Черепно-мозговая травма, скелетная травма, она была госпитализирована в реанимацию. После стабилизации состояния на прошлой неделе она была переведена в нейрохирургическое отделение. Родители очень хотят ее забрать к себе. И в настоящий момент они занимаются организацией транспортировки. Наступного тижня швидкою допомогою у супроводі місцевого лікаря Тетяну планують доставити до Білоцерківської районної лікарні. Наслідок ДТП – невиправна інвалідність. Лікарі не беруться прогнозувати, як довго жінка перебуватиме у несвідомому стані. У кращому випадку до неї поверне розуміння того, що відбувається довкола. Однак встати з ліжка Тетяна не зможе. Їй проводилися оперативне вмішательство, поки вона знаходилася в реанімації, в общем-то, нормально вона їх перенесла. И в настоящий момент операции другие не требуются. Но ее состояние остается тяжелым. Она не в сознании, она способна спонтанно открывать глаза, но не реагирует ни на какие внешние раздражители. Наразі всіма медикаментами та процедурами Тетяну забезпечують фонди лікарні імені Мечникова. Однак після переїзду це ляже на плечі родичів, які опікуються ще й двома дітками потерпілої. Жінка потребує не стільки ліків, як дорогих реабілітаційних заходів. При частковому відновленні свідомості потерпілу можна буде перевести зі стаціонару додому. Але тоді батьки мають придбати спеціальний прилад вартість 3000 гривень, щоб допомагати доньці вільно дихати. Коштів на лікування Тетяни вже не вистачає. Номер матері дівчини ви бачите на ваших екранах. Допоможіть зберегти життя Тетяни для двох її діток. Юлія Красовська, Тарас Іванов, новини 9 каналу.